14 по 18 червня 2016 року в Хмельницькому проходив міжнародний фестиваль моновистав «Відлуння». Це був його уже 18-й сезон. На Південному Бузі зібралися актори-солісти з України, Грузії, Сполучених Штатів Америки, Швеції. А починалася історія фестивалю в 1999 році і була доволі драматичною. Міжнародний фестиваль моновистав «Відлуння» особисто для мене є знаковим фестивалем. Тому що я неодноразово був лауреатом цього фестивалю. Він проходив в Києві з 99-го року, проходив в театрі «Колесо» на Подолі. І за своїх 9 років театрального сезону він війшов єдиний від України фестиваль в ЮНЕСКО. Це був незалежний фестиваль, фінансувався швейцарською групою. Але в зв'язку з нашими політичними всіма проблемами фінансування призупинилося, і оцей фестиваль завис в повітрі. Тоді, 2008 року, в той критичний для фестивалю «Відлуння» час, хмельничанин Володимир Смотритель запропонував міжнародному форуму драматичного мономистецтва свій театр «Кут» як майданчик для подальшого існування. Так столичне київське дітище отримало другу батьківщину – місто Хмельницький. Я був шокований, як це так, такий фестиваль не може ніхто в Україні підтримати. Я почав їй говорити, що я представляю стаціонарний театр однієї людини. В мене є свій всеукраїнський фестиваль мономистецтв «Розкуття», який вже проходив на той час вже 15 таких фестивалів. І якщо Поділля і місто матиме це унікальне явище, ми тільки збагатимося, і фестиваль не обірветься в своїй нитці, так би мовити. Відлуння не згасло. За понад півтора десятиліття фестиваль об'єднав майстрів театру одного актора не тільки з багатьох країн світу, а й з різних континентів. Було показано за ці роки 51 вистава з 21 країни актори. То уявіть собі, 21 країна найліпші свої вистави показувала отут, на цьому місці, в цьому театрі. Мені здається, це приємно. Такі навіть з Австралії були, Франції, Німеччини, Росії, Грузії, Киргизстана, Дагестана. Ну, 21 країна. Міжнародний фестиваль «Відлуння» відкрився виставою «Третя молитва» за п'єсою Ярослава Верещака у виконанні актриси Київського театру перетворення Ганни Яремчук. Вистава, як і, напевно, всі вистави, про кохання, про біль величезний, про те, як жінка, яка втратила все, втратила коханого чоловіка, від цього втратила світ і не може знайти себе теперішньому світі. Вистава «Третя молитва» досліджує проблему занепаду родини на прикладі трьох поколінь – від діда до онука. Почалося з Чорнобиля. Такий дивовижний шанс дала нам доля. А чим закінчився наш Майдан? Принизливими, вонючими чварами, посміховиськом для всього світу, зрадою. Вистава не дає відповіді на запитання, чому ми маємо те, що маємо. Проте скеровує очі глядачів вглиб буття, вглиб душі. От я на колінах перед тобою. Знову буду ходитися на світ, тому що в досвіда, фальшиво з тобою говорити. Знаєш, важко зірвати з душі цей панцир столітній, тисячолітній. А ми як були, так і зосталися язичниками. Вистава Володимира Смотрителя «Поет і кат» за п'єсою хмельницького письменника Броніслава Грищука задумувалася як нова сторінка фестивалю «Відлуння» – виведення драматичного мономистецтва з чотирьох стін на вуличні підмостки. Я особисто запропонував
відтворити цей фестиваль ще в одному форматі. Не тільки по вечорах показувати, а й в надвечір'я. Тобто ще десь в один 9-10 вечора і робити це просто неба. І от я буду демонструвати свою власну моновиставу «Поетикат». Це на Проскурівській сцена, світло, звук. І люди спостерігають повноцінну виставу «Під небом. Гра актора». Володимир Смотритель грав поета Іката на вулиці Проскурівській поблизу дитячої музичної школи номер 1. Хмельницькі глядачі доволі прихильно поставилися до запровадження вуличної форми театрального мистецтва. Це нова форма зустрічі з глядачем, слухачем. Взагалі він може сприймати по-іншому все дійство, може навіть змінити точку бачення цього всього, стати з одного місця з другого. Може, це якраз і дасть поштовх новому театру. З театру вийде старий театр, появиться новий. Це окремий жанр, да, вуличний театр. На жаль, в нашій країні і в Хмельницькому це дуже рідкісне явище, і глядач не завжди до цього звик і не завжди правильно реагує, і актору дуже важко виступати в таких умовах. Події вистави «Поет Ікат» відбуваються у 15 столітті в Неаполі. У таверні зустрілись тогочасний можновладець Кат і поет. Обидва закохуються у хазяйку таверни. Чоловічий двобій завершується передбачуваним результатом. Жінка надає перевагу Катові. Як і сьогодні, у 15 столітті в пошані влада і гроші. Світ, на жаль, не змінюється. Середньовічна моральна колізія залишається актуальною і для нових європейців. Я вперше знайомлюся з таким мистецтвом і взагалі з роботою монотеатру «Кут», і тому воно мене зацікавило, оскільки я давно хотіла познайомитися з їхніми роботами, і перше враження поки що лише позитивне, я з захопленням спостерігаю. І більше треба мистецтва на дорозі, при дорозі. Це безперечно розвиває наше театральне мистецтво взагалі, і ми рухаємось в правильному напрямку, я вважаю. Того ж вечора в приміщенні обласного академічного театру «Ляльок» актор Тбіліського скляного театру Отар Чикобава грав виставу за п'єсою «Могильщик» молдавського драматурга Анжеліни Рошки. П'єса торкається, на перший погляд, суто театральної ситуації. Актор готувався зіграти Гамлета в трагедії Шекспіра, натомість отримав епізодичну роль могильщика та ще й без слів. Через відсутність можливості реалізувати свій творчий потенціал, актор помирає прямо у гримерці. Що ми хотіли з цим сказати, щоб не вбивайте нас, люди? Это не только в театре, и так в спорте, и так в другой сфере в жизни, и так тоже в телевидении. Иногда какой-то тупица сидит в телевидении, ведущая как, и более талантливые люди за кадром. И для него на светофоре всегда зеленый, а для остальных всегда красный. Фінальним акордом фестивалю «Відлуння» стала музична моновистава «Соло з оркестрової ями», яку зіграв шведський актор Еліас Файнгерш. У мене єдина амбіція, щоб зрителю було добре. Ось щоб він прийшов і вийшов, і у нього щось в ньому як-то от йому було добре, і смішно, і немножко грустно, і немножко, щоб він почував якісь чувства, хороші, добрі, настоящі чувства. Для Еліаса Файнгерша моновистава «Соло з оркестрової ями» є автобіографічною. Після від'їзду з Москви він грав в оркестрі славетного нью-йоркського театру «Метрополітен Опера», але мріяв про свій власний театр, в якому слово і музика поєднувалися б у ексцентричний спосіб. Спектакль, пожалуй, о поисках самого себя. То есть, когда человек что-то делает, и он чувствует, что ему надо делать что-то другое. И иногда на это хватает сил, на это сил не хватает. И иногда это, безусловно, всегда очень трудный какой-то вот момент, когда человек оставляет зону комфорта и выходит куда-то в другое
полностью неизведанное, может быть, какое-то пространство, но в лучшем случае он получит какое-то наслаждение от этого и будет жить счастливее, может быть.